Дорогі співвітчизники, прийміть щире вітання з Різдвом Христовим із Каліфорнії. Ми раді, що вперше ми можемо святкувати Різдво разом. Ukraine Relief і українська громада посилає вам сердечне вітання. Христос народився, славімо Його! Нехай слова ангела сказані пастухам. Не бійтесь, віщу вам радість велику, стане реальністю і в нашому житті. Нехай відійде смуток, тривога, страх і розочарування, а прийде мир і спокій і радість в нашому житті. Хай Віфліємська зірка освітить дорогу нашого життя. Прийміть найкращі побажання щастя, миру і спокою. З Різдвом Христовим!